аспект сексуальності, саме жіночий, він розглядався через призму емоційної травми, яка може відбутися у вихованні в жінки. Так, кажуть, що жінки надто емоційні. Ні, чоловіки теж емоційні, просто у жінок трішечки більший дотик до цього, але це не означає, що це якийсь баг. Угу. І тому є більший, скажімо так, ризик нанести дівчинці або дівчині у підлітковому віці цю травму, яка в подальшому впливає на сексуальність і на її позиціонування, і на її відчуття. В когось вона може піти в той бік, там, де буде тотальний нерозбір в партнерах, тобто масові статеві акти, а в когось може піти в той бік, там, де буде блокування і оцей антисексуалізм. Угу. Типу, це все зло, грішно, брудно, та ви що, ні.